Привіт! Презентую вам лоці футболки жіночої бренду Esmara. Вони представлені в трьох забарвлень: синього такого кольору, коралового та білого. Їх матеріал віскоза та еластан. Дуже легкі. Розміру XS буде одна футболка, розміру S – 3 футболки, розміру M – 4 футболки та розміру L буде 6 футболок. Загалом в лоті буде 14 одиниць. Вартість такого лоту – 1570 гривень, а собівартість однієї футболки – всього 112 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!